8 ранку в Україні, в ефірі новини, з вами Кирило Воронко, вітаю. Двох українських військових поранено на сході країни. Один боєць у стані середньої тяжкості, інший у задовільному, повідомили у штабі. За добу противник здійснив 5 обстрілів. Поблизу Мар'їнки ворог скинув з безпілотника вибухівку. На інших ділянках цілив із гранатометів та стрілецької зброї. Росія за останні два дні посилила військову присутність біля українського кордону, а також на території Білорусі. Про це заявив речник Пентагону Джон Кірбі. За його даними, РФ зосередила біля України піхотні і бронетанкові підрозділи, артилерію, повітряні і протиракетні системи, ударну авіацію та десантні кораблі у Чорному морі. У Пентагоні знову нагадали Кремлю про наслідки у разі нової агресії проти України. Ми і далі обмінюємося даними розвідки з нашими союзниками та партнерами, включно з Україною. Я не називатиму дати російського вторгнення в Україну. Це було б нерозумно з мого боку. Ми й далі вважаємо, що Путін не ухвалив остаточного рішення. Якщо ж повторне вторгнення відбудеться, відповідь Сполучених Штатів буде швидкою та серйозними економічними наслідками для Росії. Адміністрація Байдена розглядає можливість надати Україні суверенних кредитних гарантій на суму до 1 мільярда доларів. Про це повідомило видання Bloomberg, посилаючись на власні джерела у Білому домі. За їхніми даними, таку ідею озвучив перед Конгресом радник Байдена з національної безпеки Джейк Саліван. Він зазначив, що ці гарантії є частиною ширшого пакету макроекономічної підтримки для України в момент напруги у відносинах з Росією. Летальне озброєння та кредит на майже 400 мільйонів доларів Канада надасть Україні. Про це заявив прем'єр-міністр Джастін Трюдо. За його словами, зброї буде на 6 мільйонів. Зокрема, це автомати, снайперські гвинтівки, пістолети, карабіни та набої. Нагадаю, раніше з Канади доправили засоби захисту для військовиків, а також розвідувальне обладнання. В Отаві наголосили, надання зброї – це винятково засіб стримування Росії. Ми не шукаємо конфронтації з Росією, але ситуація змінюється дуже швидко, і ми маємо ухвалювати оперативні рішення. Хочу запевнити, Канада і надалі підтримуватиме Україну у її прагненнях до незалежності та суверенітету, і у її шляху до самозахисту. Цього тижня Україну відвідають очільники МЗС Великої Британії та Італії. Уже сьогодні до Києва завітає міністр закордонних справ Італії Луїджі Де Майо. За два дні з візитом до України прибуде очільниця МЗС Великої Британії Ліз Трас. Тоді ж Київ відвідає маршалок польського сейму Томаш Гроцький. Сторони обговорять ескалацію ситуації вздовж українських кордонів і шляхи стримування російської агресії. Готуються до весняних робіт і пильно стежать за ситуацією на кордоні. Так, нині живуть українці на білоруському рубежі. З мешканцями прикордонних районів спілкувалися наші кореспонденти. До військових маневрів у Білорусі люди у прикордонних селах звикли. Гукотіло там і торік на початку осені. Брязкають зброєю й нині. Живемо так, як і жили. Нічого нового. Кордон закритий. Люди, можна сказати, що вже звиклися, попривикали до такої ситуації. Ну, як дивишся телевізор, трохи страшно. Паніки через тривожні заяви в Городищі, де з півтисячі жителів немає. Село живе своїми клопотами. Люди готуються до весняно-польових робіт. Раніше Лукашенко казав, я на Україну на комбайнах буду їхати, а зараз угрожає на танках. У тому, що батька піде війною, селяни сумніваються. Проте про всяк випадок поглядають у бік кордону, чи надійно він охороняється. За добу проходимо приблизно до 10-12 кілометрів. Дивимося, спостерігаємо за ділянкою кордону, способом моніторимо кордон. На рубежі все у штатному режимі. Кордон уздовж стіни з колючого дроту постійно патрулюють озброєні прикордонні наряди. Не спостерігається ні військової техніки, ні посилених нарядів якихось. Чисельність нарядів та сама по суміжній стороні. На те, що не можуть розглядати із землі, дивляться з неба. Нікого не видно, ні диверсантів, ні військової техніки. Та попри це прикордонники у повній бойовій готовності залучили додаткові наряди. Якщо буде якась зовнішня агресія, то основне завдання прикордонників – це стримати цю агресію, стримати будь-які провокаційні дії, можливо, ворога до підтягнення основних сил армії. Рівненщина має понад 200 кілометрів спільного рубежу з Білоруссю. Переважно це ліси й болота. Єдина міжнародна траса веде до пункту пропуску Городище. Він уже майже два роки як зачинений через карантин. Проте до нього нині посилена увага.
дивіться, до білоруського Лунінця якихось 30 кілометрів. І саме там раніше фіксували концентрацію військової техніки. Ми розуміємо, що якісь диверсійні групи без якихось певних провожатих або великі скупчення військових людей техніки по лісисто-болотістій місцевості не сильно пройдуть. Тому всі асфальтні дороги, вони, як правило, є стратегічними об'єктами. Та попри те, що прикордонники в повній готовності, селяни кажуть, якщо ворог все ж наважиться перетнути межу, місцеві обіцяють їм влаштувати зустріч. Нехай дають зброю, де будемо стояти. Ну і що? А що ж робити? Іначе нас, ми не нападаємо і не чіпаємо їх, і не лякаємо. Ми нічого не говоримо. Не лізьте до нас. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал Інтер, Рівненська область. Посольства країн Євросоюзу і надалі працюватимуть у Києві. Про це повідомили у представництві ЄС в Україні. Натомість до Львова екстрено перенесли свої тип відомства одразу 6 країн – США, Австралія, Канада, Нідерланди, Німеччина та Ізраїль. Хто ще готує валізи і як зустрічають іноземців у Львові, дізнавалася Христина Гашенко. Дипломати Сполучених Штатів, Канади та Австралії відтепер у Львові. Також ближче до європейського кордону тимчасово переїдуть і представники Ізраїлю та Німеччини. У Львівській міськраді нових адрес амбасад не називають, але підтвердили – відповідні домовленості є. Ми в координації з керівниками дипломатичних установ. Ми всім допомагаємо, сприяємо. Якщо треба, то треба. У центрі міста вже з десяток автівок із дипломатичними номерами. Це біля одного з найдорожчих готелів Львова. Проте говорити із журналістами тут не готові. Одне питання, будь ласка. Ні, я зайнятий. Спілкуватися не боліють і в консульстві Канади. Така ситуація і в російському консульстві. Будівля без ознак життя. Працівників на території не видно, на вулиці лише охорона. А працює консульство? На даний час не працює. Про те, що консульство не працює, Юрій не знав. Чоловік до дипломатів приїхав з Ужгорода. Сам із російського Білгорода в Україні мешкає понад 13 років. Нинішню ситуацію називає політичними іграми, тож у воєнне вторгнення не вірить. Багато бісяться, а ми народ страдає. Це моє мнення. У мене вся родня на Україні живе. Та поки консульства не працюють, у самому Львові кипить робота. Комунальним службам закупили дизельні генератори, підготували міську систему водопостачання. У разі вимкнення електроенергії львів'яни воду таки отримуватимуть. Щоправда, у меншому санітарному об'ємі. Подбали і про медзаклади. Трьохмісячний запас медикаментів, перев'язочних матеріалів, приведені до відповідного рівня всі інженерні комунікації в наших медичних установах. Це є запаси води. Це є дизель-генератори. Такі самі медичні запаси готують і в обласних лікарнях. А на українсько-польському кордоні жодних черг на виїзд з України немає. Прикордонники працюють у звичайному режимі, а це означає, жодної паніки серед населення немає. Христина Шенко, Юрій Голубінка, телеканал Інтер, Львів. Вибух у крамниці на півдні Франції. Відомо, що найменше про 7 загиблих, серед них 2 дітей. Рвонуло в житловому будинку на першому поверсі, де був продуктовий магазин. Спалахнула пожежа, вогонь перекинувся на 2-й поверх і зруйнував 11 квартир. Полум'я гасила майже 100 пожежників. 4 осіб досі вважають зниклими безвісти. Що спричинило вибух, наразі невідомо. Ми почули вибух, схопилися з ліжка з дружиною і почали шукати в інтернеті, що сталося. Думали, це якийсь землетрус. Потім я одягнувся і вибіг на вулицю. Ситуація була просто жахлива. Пожежники ще не прибули, а на землі лежала людина, яку просто викинуло внаслідок вибуху. Це жах. Одна людина загинула, майже 20 поранені внаслідок залізничної аварії на півдні Німеччини. Поблизу Мюнхена на великій швидкості лобом у лоб зіштовхнулися 2 потяги. На момент зіткнення у вагонах їхало близько 100 пасажирів. На місці працюють понад 200 рятувальників. Аби дістати машиніста та одного з пасажирів, довелося розрізати металеві уламки. Рух на ділянці призупинили. Причини аварії з'ясовують. Поки що це все. Наступний випуск буде о 9:00. До зустрічі.